Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жест умову прикладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події цього дня. У Хмельницькому в кількох локаціях відбуваються акції протесту проти формули Штайнмаєра. Земельна ділянка площею трохи більше 2 соток у Дунаївцях стала причиною конфлікту між двома підприємцями. Сергій Рябов і Леонід Дорошенко поїдуть на чемпіонат України з фігурного водіння. 21 учасник акції «Ні капітуляції України. Формула Путіна не пройде», яка розпочалась півгодини тому на Майдані Незалежності в Хмельницькому, мають намір долучитись до акції «Формула Штайнмаєра. Державна зрада», яка розпочнеться у ці хвилини біля торгівельного центру «Дитячий світ». Про це розповідає голова громадської організації відокремленого підрозділу «Дія» та одна з організаторів акції в Хмельницькому Валентина Базилюк. Пряму трансляцію дивіться на нашій офіційній сторінці у Фейсбук. Подібні акції розпочалися в Україні вчора ввечері і, окрім столиці, проходять чи вже відбулися майже в усіх обласних центрах. Нагадаю, вчора представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма підписав у Мінську формулу Штайнмаєра. У документі йдеться про проведення позачергових місцевих виборів на території Донецької та Луганської областей за українським законодавством. Якщо ОБСЄ визнає вибори такими, що відповідають міжнародним стандартам, вступить у дію закон про особливий статус Донбасу. Згодом про те, що Україна погодила цей текст, повідомив президент Володимир Зеленський. Сьогодні ж документ опублікувала прес-секретар Леоніда Кучми Одарка Оліфер. Офіційний лист із закликом скликати позачергову сесію облради зареєстрували сьогодні ввечері представники ветеранських організацій Хмельниччини та Нацкорпусу. У листі обласних депутатів просять звернутися до президента і Верховної Ради з вимогою не допустити реалізації капітуляційних угод, які закладені у так званій формулі Штайнмаєра. Про це Суспільному повідомила волонтерка Тетяна Юзепчук та додала, що аналогічний текст звернення від громадських організацій отримала Хмельницька міська рада. За її словами, відповіді від місцевої влади вони чекатимуть до завтра, 3 жовтня. Виходячи з неї, плануватимуть свої подальші дії. Пояснити свої дії щодо ухвалення формули Штайнмаєра закликали президента представники кількох фракцій Верховної Ради. Водночас «Європейська солідарність» виступила проти підписання документа, а «Батьківщина» запропонувала допомогти Володимиру Зеленському. Як саме та чому засідання розпочалося пізніше, Олена Блізнякова розкаже. На годиннику близько 11-ї засідання Верховної Ради з майже годинною затримкою відкриває спікер Дмитро Разумков. Почали пізніше, бо зі своєю фракцією «Слуга народу» зустрічався президент. Говорили про формулу Штайнмаєра. Щоправда, пояснити, що вона означає, голова фракції Давид Арахамія каже, не зможе. Що це за лист? Що він каже? Ви чекали? Я не знаю. Я не знаю, я ж вам кажу, спитайте Богдана Яременко, тому що я зараз там щось скажу. Ви зустрічалися взагалі... з президентом? Я зустрічався з президентом почути, чи є та зрада, яку зараз розповсюджують в ЗМІ, в Фейсбуці і таке інше. І я вам кажу, немає. Із трибуни нардеп Богдан Яременко озвучує позицію усієї фракції «Слуга народу». Каже, представник ОБСЄ у тристоронній контактній групі Мартін Сайдік звернувся до України та запитав, чи та готова погодити російські пропозиції. Кучма, мовляв, відповів ствердно і все. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Це їхня передумова для діалогу президентів. Діалогу, який повинен принести мир. Мир є метою президента Зеленського, є метою нашої партії. І відповідно, для того, щоб почати цей процес, нам потрібно було виконати цю передумову. Водночас Петро Порошенко від «Європейської солідарності» за часів президентства, якого були підписані мінські домовленості, а так звана формула Штайнмаєра – це один із розширених пунктів, каже, за увесь час на посаді голови держави не погоджувався на жодні російські вимоги. Тому їхня фракція виступає проти підписання документа. Формула Штайнмаєра придумана в Кремлі. Формула Штайнмаєра захищає російські інтереси. Зустрічі в нормандському форматі на найвищому рівні мають бути точно, без будь-яких попередніх умов.
Формула Штайнмаєра передбачає надання тимчасово окупованим частинам Донецької та Луганської областей особливого статусу на час проведення позачергових місцевих виборів. За ходом голосування у ОРДЛО стежитиме ОБСЄ. Саме ця організація згодом має встановити, чи вибори відбулися демократично та в рамках українського законодавства. Якщо так, то закон про особливий статус цих територій набирає чинності. Підписання документа в Мінську поки що не є зрадою, каже нардеп від голосу Сергій Рахманін. Втім, разом з депутатською групою «За майбутнє» їхня фракція хоче почути президента. Фракція «Голос» наполягала вчора, наполягає сьогодні на тому, щоб в цій залі перед депутатами, а відтак і перед суспільством, перед громадянами виступив президент і пояснив логіку своїх дій, логіку того, що відбувається в державі в царині безпеки. Нас хвилює, звичайно, ситуація після вчорашніх подій, коли ми бачимо по ряді областей України через відсутність інформації громадські активісти, громадські організації різного трактування починають піднімати хвилю протестів. А от голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко певна, хоча саме ця формула і не потрібна, нині всі депутати мають допомогти президенту. Нам треба зняти частину дипломатичного тягаря з президента і тут, в парламенті, зробити українську формулу врегулювання війни на Сході, повернення території в Україну і, безумовно, повернення миру. Підтримують рішення опозиційній платформі «За життя». Ось що каже Нестор Шуфрич. Це надія на те, що дорога до миру розблокована і Україна почала рухатись саме в тому напрямку. До сесійної зали президент так і не прийшов. Після виступів парламентарі перейшли до питань, передбачених порядком денним. Олена Близнякова, Ольга Шеремет, Олександр Тимінський. Новини на Суспільному. Запобіжний захід обирають сьогодні в Хмельницькому підозрюваному в організації злочинної групи, що займалася збутом наркотиків. Про це повідомив заступник начальника управління УСБУ у Хмельницькій області Геннадій Мельник. За його словами, працівниками Служби безпеки затримали у Хмельницькому групу осіб, яку підозрюють у налагодженні каналу постачання на територію України наркотичних та психотропних засобів. Вказана група в складі трьох чоловік активно збувала на території Хмельницької області наркотики. Під час проведення спецоперації було проведено два обшуки, під час яких вилучено близько 3 кілограм наркотичних засобів та психотропних речовин. Загальна сума коштів, на яку було вилучено наркотичних засобів, складає близько 1,5 мільйона гривень за цінами чорного ринку. Особам оголошено про підозру за статтями 305-307 КПК України. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу. У разі доведення їхньої вини санкція статті складає від 8 до 10 років позбавлення волі. Земельна ділянка площею трохи більше 2 соток у Дунаївцях стала причиною конфлікту поміж двома підприємцями, які хочуть її орендувати. Один поряд із ділянкою має деревообробний цех та хоче розширити своє виробництво. Інша, як фізична особа, орендує на цій земельній ділянці теплиці і поступатись своїми правами не має намірів. Подробиці наша знімальна група з'ясовувала на місці. На цих 2 сотках землі Дунаєвецької громади приватний підприємець Анатолій Качуровський має цех із виготовлення дерев'яних ручок до сап, лопат, сокир. З його слів, такий товар користується попитом за кордоном. У місяць 5 найманих працівників, за яких, каже власник цеху, сплачує податки і збори в бюджет, виробляють до 15 тисяч ручок, а замовлень набагато більше, каже підприємець. Тому вирішив розширити виробництво держаків та налагодити виготовлення твердого палива з тирси, яку зараз задарма віддає фермерам для підстилки худобі. За 5 робочих днів десь біля до 30 кубів тирці. Відповідно, не треба було б і того газу, або менше було б газу потрібно. Ну, не знаю, чому наші керівники так якось не звертають на це уваги. Для розширення виробництва потрібна земля під нові цехи, каже підприємець. І ділянка у трохи більше 2 соток поряд із цехом – ідеальний варіант, каже Анатолій Качуровський. Працювали б успішно. Ну, людей було б, працювало б людей біля не менше 20-25. В оренді цієї землі Качуровському міській раді відмовили. Тут знаходяться дві теплиці, які з 2009 року орендує Валентина Швець. Тиждень тому назад почали звільняти цю територію від дерев. Дерева виросли вже десь біля 80 сантиметрів в діаметрі. Пару років поливали там помідори, якісь вирощували, ще таке. Ну, це був 1 чи 2 роки, все, більше не було.
Підприємець каже, орендарка тепличним господарством не займається і не має найманих працівників. Валентина Швець від зустрічі з нами відмовилася, як і оприлюднювати нашу з нею телефонну розмову. Жінка каже, перебуває в іншому місці у справах. З її слів, тепличним господарством вона займається. Цього року вирощували, продавала розсаду овочів. В теплицях, каже, є електрика та все необхідне для роботи. А що зараз теплиці так виглядають, то це буревій зірвав з них поліетиленову плівку. Договір про оренду з міською радою жінка розривати не хоче. Анатолій Кочаровський каже, мав конфлікт з міською радою через орендовану ним земельну ділянку та судовий процес, який підприємець виграв. Рішення до Наєвецького суду. Анатолій Кочаровський показує і каже, не вірить, що йому відмовляють в оренді цієї ділянки через укладений з Валентиною Швець договір. Не можуть розірвати договір односторонньому порядку. Я не розумію, якби я не займався виробництвом, мене б, напевно, вже притягнули до відповідальності. Як так? Мені кажеться, щось тут інше. Міський голова Дунаєвець Веліна Заєць каже, особисто теплиць не оглядала, але дала таке доручення комунальникам. У мене вже є обстеження тих теплиць, і я зрозуміла, що там нічого не робиться. Сьогодні є вже зауваження керівнику комунального підприємства, на балансі якого перебувають дані теплиці. Якщо факт нецільового використання майна громади буде доведений, міська рада позиватиметься на орендарку, щоб розірвати договір, каже Веліна Заєць. Ми будемо розривати цей договір оренди, але він має бути розірваний в судовому порядку, тому що другого шляху немає. Ми не можемо просто взяти, забрати в людини і передати іншій людині. Хмельницький юрист Андрій Місяць підтверджує, Дунаєвецька міська рада діє в законодавчому полі. Умови оренди земельних ділянок передбачають цивільним кодексом і законом України про оренду землі. В односторонньому порядку ні міська рада, ні особа, яка взяла в оренду, відмовитись від договору чи його розірвати не може. І в тому випадку, якщо буде судове рішення про розірвання договору, то дана земельна ділянка має бути в загальному порядку передана на чи аукціон, чи конкурс, чи ще якесь на право оренди будь-якими іншими особами. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 18 водіїв взяли участь у сьогоднішніх обласних змаганнях з фігурного водіння у Ярмолинецькій автошколі. Про це повідомив директор Ярмолинецького районного професійно-технічного навчального закладу спортивно-технічного клубу Товариств сприяння обороні Микола Трембач. За його словами, це відбір на чемпіонат України, який відбудеться 26 та 27 жовтня у Києві. Більше дивіться у сюжеті. Переможці районних змагань з фігурного водіння сьогодні змагаються за право представляти Хмельниччину на чемпіонаті України. Щоб перемогти, потрібно не лише швидше проїхати всю дистанцію, але й пройти успішно всі елементи, розповідає директор Ярмолинецького району професійно-технічного навчального закладу спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні Микола Трембач. І швидше, і правильно проїхати. Але правильно проїхати, мабуть, краще. Якщо швидко проїхав, але отримав 100 штрафних очок чи 200, то ти вже не займеш то місце. У нас сьогодні така ситуація склалась, коли ми підводили підсумки. Там вийшло, що хлопець саме швидше проїхав, але по штрафних очках він зайняв 6 місце. На дистанції представлено 7 основних елементів, каже Микола Трембач. Заїхати на стоянку, заїхати в гараж, проїхати змійку, є така фігура, і ще такі фігури. Перше місце здобув Леонід Дорошенко. Чоловік має 40 років водійського стажу, тому, каже, змагався без підготовки. Я навіть не знав, куди заїжджати. Сказали, показали маршрут і проїхали. Саме важче – то змійка, особливо задом. Давати, тому що губляться в зеркалі флажки. Щоб бути хорошим водієм, однієї теорії буде недостатньо. Так вважає Леонід Дорошенко. Водіння – це все тільки практика, практика і практика. Так скажемо, якщо правила можна вивчити по книжках, а водіння – то тільки практика. Друге місце здобув Сергій Рябов з Хмельницького. Чоловік каже, багато чого залежить від характеристик автомобіля. Є значення, звичайно. Радіус поворота автомобіля, кількість обертів керма, ну і потужність двигуна. На чемпіонат України з фігурного водія поїдуть тільки ті, хто зняв перші і другі місця. Правила на всеукраїнських змаганнях і на обласних однакові, каже Микола Трембач. Є відповідне положення, затверджене нашим центральним органом громадської організації Товариства сприяння обороні України. І там є заложені всі фігури, всі правила, які повинні проходити. Вони єдині на всій території України. Андрій Гуманий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Створити музей-магазин Різдва та Нового року планує краєзнавець Ігор Байдак. Про це він розповів журналістам Суспільного під час відкриття музею-кав'ярні з колекцією статуеток-слоників. Каже, давно колекціонує новорічні ретро-іграшки. Ідею музею Різдва запозичив в Угорщині. Там цілий рік Різдво, Новий рік, дивовижна виставка, музей, а також можна придбати щось на пам'ять, бо ж не всім виходить на Новий рік. І ти навіть літом відчуваєш себе вже ту атмосферу, щось купуєш, привозиш і на Новий рік згадуєш, де ти був. Отакий наступний проект би хотілося реалізувати. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться у підсумковому випуску новин вже о 20:30, а також слідкуйте за нашими оновленнями на офіційній сторінці у Facebook та на нашому офіційному сайті. Побачимось.